Мені було вже тоді 19 років. А що поїхав? Ті хлопці поїхали, земляки, а я що? Не поїду? Ну, як це так? Звали в 86-му, було мені 18 років. Нам сказали, що больные и дурные останутся в Союзе. Все остальные вы поедете туда. Как бы вы ни косили. Ну, 21 год, получается. Мы залетали туда 7-8 месяцев помочь афганскому народу в завоеваниях апрельской революции. Так як я був сиротою, то мене не мали відправляти, одне слово. Я написав лист, що я хочу, щоб мене забрали, ну, разом з моїми хлопцями, одне слово. Попав я в 122-й полк, в розвідувальну роту. В Афгані займалися в основному засадами. Плюс виконували задачі по дозорах. Обична афганська робота зачистки населених пунктів. Служив я зенитно-ракетно-артиллерийской батареей, зенитчиком. Мы вообще были ограниченный контингент советских войск в Афганистане. 57 тысяч. Поехали туда исполнять интернациональный долг. Задача нашої батареї – це була охорона аеродрому. І також у нас були ще інші задачі, так звані бойові виходи. Клімат, звісно, нам було трошки краще, тому що ми пройшли учебку. І приблизно такий самий клімат був і в учебному підрозділі. 50 градусов тени, представляете? Где-то 60-65 на солнце. И вот в это время надо было ходить по горам. Коли наш літак сідав уже в Кандагарі, відкрились люки і гаряче повітря. Настільки гаряче, як ти сидиш, ти зразу став весь мокрий, повністю. От ти від верху донизу весь мокрий. Мету особо ніхто не ставив. Нам поясняли, чого мета. Інтернаціональний обов'язок, допомога афганському народу, 5-10 там, якби не ми, то американці там. Ну і в такому плані розмова. Музеєм це називати тяжко, але ми трошки зібрали тут таке противогази, якісь патрони, підсумки. Це камні привезені з Афганістана. Фотографії загиблих 16 наших хлопців. Це, кстати, приніс наш афганець 1359-1361. По-нашому це 1980-82. Воїн Совєтської армії. Родина поручила тебе 5-10 і поїхало. А ви вірили в цьому? Та, ну, звісно, ми ж патріоти Радянського Союзу були у своїй масі. Ми присягу приймали на вірність Радянському Союзу. На той час працювала дуже серйозна пропаганда. Ми свято вірили в те, що ми захищаємо наші південні рубежі. От ран руин, шаг за шагом, перевал за перевалом, путь к счастливому дому, в котором ти живеш. Коли ви втягнуті в бойові дії, коли гинуть твої товариші, тут не до сумнівів. І коли йде війна, звісно, ми розуміли, що ми на території іншої держави, скажімо так. І нічого гарного для місцевих не робимо. Але треба було виконувати свої завдання, які поставлені. Це моя форма висить. Під час несення служби в Афганістані. Кстати, можете подивитися, який я був в 20 років. Було там і, напевне, і те, що ми несправедливо туди зайшли. Але я ще раз кажу, що на багато з цих питань відповіді я вам не дам. Це можна запитати товариша Брежнєва, для прикладу. Він би вам відповів. Війни починають і закінчують політики. Всі інші, вони стають просто учасниками, розумієте, цього всього. Я буквально недавно читав історію про одного офіцера, який колись приймав участь в різних бойових завданнях. Він казав, що єдина надія була на ангелів Божих і святого угодника Божого Миколая. Тому що я постійно їм молився і, пройшовши багато гарячих точок,
я залишився цілим. У меня ж похоронка сюда пришла. Выполняли боевую задачу. И получалось, попали в засаду душмана. Тогда же все были на продовольственном учете. Ну, каждый день построение, каждый день. А тут, короче, нету. Если больше 3 суток нету в полку, то посылают пропал без вести. А этот писарь перепутал и послал на нас похоронки. Пришли делегации прямо ко мне домой. И мать, когда увидела, она говорит, не, говорит, я пока не увижу его, живой он или мертвый. То есть, получается, похоронка пришла, и тела нету. У 2004 році ми вже готувалися до звільнення в запас, практично квітень місяць. Почалась Паншерська операція. Виконували одну задачу і загинув мій сослуживець, з яким я разом був в учебці. Ну, він мого призову. Практично він 13 квітня попала йому пуля в голову. Ну, він десь біля неділі, ну, якби був живий, ну, помер. Ну, тяжковато було. Практично у всіх ротах були бойові потері, і людей катастрофічно не вистачало. Була 9-та рота, якраз модуль був напроти нас, 9-ї роти. 9-та рота попала в м'ясорубку, ну, і крім неї так само в м'ясорубку попав і розвідзвод. В тому бою загинуло 6 хлопців. Практично всі 39, які були там, отримали всі поранення. І їх на тій висоті ніхто не залишив. Кожен день, коли ти там, він несе в собі небезпеку. І це не тільки кулі там, чи міни, це і ця постійна жара, це ці постійні хвороби. Ви знаєте, що багато хлопців, я знаю, хто 2 рази захворів жовтуху, вони ставали інвалідами і йшли геть. Мы все время делали верблюжью колючку, варили. Потому что колодцы душманы отравляли. И малярией они заражали, и лихорадкой заражали воду. И вот это самая сильная была тропическая язва. Что человек гниет изнутри. Желтухой. А я там переболел, Боткина, в Афганістані. Виведення відбувалось у кілька етапів. 15 лютого 1989 року під командуванням Громова вивели останні підрозділи радянських військ. Ой, вивід дуже цікаво було, ви знаєте. Нам сказали, що от будуть кореспонденти, там буде грати оркестр, вас покажуть там на весь Радянський Союз. Ну, ми там оділись, начистили все там. Нас зразу розвернули поза місто, вивели в пустиню, де ми ще місяць, не буду казати, в яких умовах, ми були, доки нас не перекинули всі місця служби і дислокації. Насправді, зустріли нас негостинно, так можна сказати. Я повернувся, поступав перше в семінарію в Одеську, не поступив. Там в мене була розмова з одним із отців, який мене осудив, одне слово, за те, що я був в Афганістані. Там, ну як сказав, ти людей вбивав. От і все. Пізніше, як ми з матушкою там почали жити як чоловік і жінка, обвінчались, там розписались, то матушка каже, ти знаєш, що мені там розказували? Застереження. Мені таке. Давали застереження відносно, що чоловік афганець, що подивись, що які вони всі неадекватні і тому подібне. Ті хлопці, які прийшли з війни, вони прийшли ж, практично з психічними, як правильно сказати? Проблемами певними. Психічними проблемами. З батюшкою абсолютно це зовсім інша людина, розумієте? Коли ти з ним спілкуєшся, бачиш його вчинки, бачиш, який він. Немає жодного конкретного такого. Всі такі, знаєте. Ні, я теж не безпроблемний. Як і всі. Рей! Да, иди сюда, иди, моя лапочка. Да, мальчик. Папин мальчик. Я повернувся після поранення і контузії. Після контузії я відходив доволі таки складно, довго. Мислення трошки, знаєте, яке, як заторможене. Тобто людина не сприймає реальність. І для того, щоб від цього відійти, треба було і фізично, і фізіологічно,
і потім емоційно це все переосмислити, зрозуміти, що не так. Я шукав те, що зможе допомогти мені вийти з того стану. Я більше читав різні книжки і по філософії, і по реабілітації. Ну, років 5 приблизно я працював над собою. Був період, що я працював і масажистом, і був і водієм, і касиром-контролером відеосалону був, літейщиком був, зубним техніком, охоронцем був, начальником охорони був. Почав з йоги, тому що була проблема з ногою, була проблема з позвоночником. Ну і психологічні. Я вчився, я хотів стати реабілітологом, допомагати людям. І постепенно залишки тієї контузії, які були, вони відійшли. Останніми залишили Афган частини прикордонників. Виведення військ тривало 9 місяців. Я приїхав, наприклад, додому, хлопці ніхто не воював, а я приїхав в 20 років воював, ще медаля на грудях висить. Перша неділя взагалі я приїхав додому, в мене не було бажання ні з ким зустрічатись, ні з ким спілкуватись. Я практично не спав. Думки такі різні в голову, що я тут, а хлопці там, і через неділю я поїхав в воєнкомат, щоб повернутися назад. А я приїхав, а воєнком каже, третій, бать. Я думаю, хто третій, бать? Так каже, оце недавно, говорить, двоє було, бать. А воєнком такий дядько старий, каже, ідіть звідси, щоб я вас не бачив, бать. Вигнав, да і все, бать. Це наші хлопці, які в нашому районі проживали, які загинули в Афганістані. Обеліски чого? То, що прізвище зрозуміло, але люди не бачать, хто загинув облич. Хтось себе знайшов в наркоті, хтось в стакані, хтось ще якось, хтось психічно поломаний. Це ж не просто. Я знаю, хлопці, той в собі держить рік, вивод військ нікуди не йде. Це мені, кстати, розказувала дружина одного афганця. Каже, він не хоче спілкуватися з афганцями. Але, каже, як вивод військ, ми все знаємо. Я говорю, що? Каже, це він закривається в кімнаті, включає музику афганську, бере закуску, водку. Каже, ми його не чіпаємо. І він, каже, сидить, слухає. Каже, що він там робить? Що робить? Каже, плаче, І оце, каже, раз в рік, кожен рік ми, каже, вже звикли до цього. А каже, потім рік він нормально. Це те, що я знаю. Ми вернулися звідти, ми тонко реагували на любу неправду. І державі такі люди не зовсім були потрібні. Хто застрелився, хто повісився. Багато хлопців ламалися і спивалися. Спивались опять же, почему? Потому что не могли себя найти в этой жизни. Я же говорю, если человек уже привык к правильности выполнения задачи, тут видит, что все шито белыми нитками, он, конечно, начинал спиваться, а что делать? Я не пам'ятаю, щоб ми щось обсуждали, потрібно, не потрібно. Може, хтось зараз і розказує, що я наскільки пам'ятаю, у нас таких мов не було. Тобто сприймали це так, як треба воно. Прийшов, комусь, хтось служить в ГДР, хтось в Польщі, а ми служимо в Афгані. Значить, так треба. Не повезло. Тобто, щоб розмову вести про те, правильно вона чи неправильно, будемо говорити, нас такого не було. А очень долго скрывалось. Мне было так написано: принимал участие в боях с мятежниками БАТ на территории ДРА, то есть Демократическая Республика Афганистан. То есть, получается, я принимал участие в боях. А где я находился? На территории Афганистана или Союза тогда не было. Расплывчатая такая информация, чтобы люди не знали, что творилось. А когда уже пошли цинковые гробы, уже всколыхнулось общество, конечно. І тоді вже тільки признались. Наше головне завдання було – це охорона аеродрому Кандагарського. В певний період з нашого аеродрому відправлялися
так звані літаки «Чорні тюльпани», якщо ви чули про таке, то ми салютували їм. Тобто в нас там 4 ствола, ми заряджали і робили салют, прощальний так званий. Самоліт піднімався, крутився, ми в цей час стріляли прощальний салют і вже він на Союз. Отак от. І таких я багато провів. Настрілявся в повітрі. Ну це було вже для хлопців. Ми верталися в державу, яка на той момент вже розвалювалась. І, звісно, що тоді ми нікому не потрібні були. Тут була обична ситуація, затопило, я пішов розмовляти, сказав, хто я такий, що до чого, говорю, треба вирішувати питання, ми що, афганці, все. А вона мені, а я що, вас туди посилала, жінка? Ну, слава Богу, що це було не в 20 років, навіть не в 30, а це було вже мені 45, трошечки, ну, кинуло в пит трохи, в жар. Ну, я хотів сили вийти з кабінету. Когда, получается, мы уже сталкивались с чиновниками, которые детьми не были, но, по крайней мере, были еще такими, они говорят, мы вас туда не посылали. То есть, получается, если мы... Это уже, когда уже Украина отделилась. Конечно, посылали, что мы сами туда поехали. Рвало трошечки. Було, я не буду скривати, рвало. Було раніше, тобто періодично хотілося теж викинути це з себе. Трошечки воно нагніталося. Ну, в основном помогало общение с афганцами. Когда именно с ними встречаешься, это с людьми, с которыми можно говорить, потому что он там был. Ну, сина запитував інколи. Ну, доці так, дочкам я собою не розповідав. Ну, я казав правду, що ми виконували свій військовий обов'язок на території іншої держави. І, на жаль, приймали участь у війні проти іншого народу. І навіть я вже коли одружився, жінка не розуміла цього, я їй казав, що ти вибачай, є ти, да, вважам, одобрям, люблю. Але є побратими, з якими, якщо буде треба підтримка, то я відкладу всі справи і буду допомагати. Тому зразу я їй казав, щоб вона не ображалася. Ну, вона, правда, цього не розуміла, на жаль. Ну, а жінці не треба розповідати про це. Жінку треба любити. Якщо так послухати, то це просто, все було прекрасно, все було чудово, все було гарно, це був відпочинок практично. От, дуже гарні дині. Білі гранати солодкі. Це просто відпочинок був. Звичайно, я розуміла, що це не так все. 50 тіні. Так, як розказується. Тому що проблеми здоров'я і проблеми, вони виникали, але ж вони вирішувалися. Про війну складно говорити, насправді. Знаєте, є такі моменти, про які я вам ніколи не розкажу. Насправді. Не дуже страшні. Ви просто не будете спати вночі. Ці моменти і бувшим афганцям, і тим, хто зараз, наприклад, воює і так далі, вони і зараз не дають їм спати. Ще є така річ – афганські пісні. Знаєте, от якщо ви їх послухаєте, то ви практично про все дізнаєтесь. Опять нависли тучи над Афганом, и дождь в бетонку словно сеть. 4 дня погоды нет в Афгане, стоят борта, не могут улететь. У самолета летчик с автоматом, ему на сердце давит тяжкий груз. Когда-то он вез сюда солдата, а теперь везет гробы в Союз. Вот такая вот, выбачаюсь. Господи.
Таке війна, діти. Таке війна, таке сльози. Починаєш говорити, починаєш плакати, почаєш. Ну нічого, і Бог плакав, і Божа мати плакала. Всі плачуть. Було, діти, було, і тому хочу, щоб його зараз не було вже. Вот и все, и друга нет. Эти чертовы потери. Теряли мы друзей и близких на необъявленной войне. Скоро бездонная ночь над горами раскинется. Снова этот снег на Пулихумре кружится. Вот «Пулихумре» моя песня. Там еще «Память о друге» моя. В 2009 году мы начали писать только. Вот 30 лет прошло, начали писать песни. Да, это накопилось, оно все, получается, доставало где-то из потаенных уголков своей души. Это очень сильно психологическая отдушина, потому что именно когда ты песни про Афганистан поешь, то это все как бы из себя выливаешь. Готов? Не, я же вспоминаю тоже. Пройдут года боча, мы вспомним, друг, как там в горах пою погиб наш друг. Мы вместе шли гурьбой одной тропой, Афганистан для всех нас стал одной судьбой. В Кишлак вошли мы раннею весной, душманы встретили колючей нас стрельбой. На перевал ушли мои друзья, будь проклята афганская война. Мне снится вновь в ночи последний бой, и друг мой рядом был всегда со мной. Но только память мне кричит: постой, не забывай друзей с военною судьбой. Я хочу вам сказати таке одне, що таке афганська пісня. В афганській пісні вот, кожен поет, композитор, може бути там солдат простой, да, вложив ту свою боль, ту своє горе, яке він бачив на афганській війні. Ну, допустим, простая тема, афганская тема, да, вот называется «Нам афганскую тему не забыть никогда». Даже вот эти слова уже о чем говорят, что те, что мы там бачили, страхиття, бой, ужасы наших раненых пацанов, мы вложили вот эту песню, понимаете? Афганистан, Афганистан, письма редко отсюда приходят домой. Ви знаєте, коли ми з Афгана виходили, я ніколи не думав, що війна може бути у нас. Ви знаєте, я більше того, знаєте, напевно, певним чином, я себе навіть оправдовував тим, що казав, що ось ми там повоювали, це для того, щоб більше ніхто ніде не воював. Розумієте? І от будь-який солдат, він так собі говорить. От я йду на війну, щоб вже ніхто більше нікого не вбивав і не вбивав. От хай я буду останнім. А потім, бачите, пройшов час, і знову йдуть солдати, і знову вони це саме говорять. От я піду. Я, наприклад, навоювався так, що я більше в житті не думав, що я буду брати в руки зброю. Навіть коли хлопці предлагали поїхати там на полювання, я казав, що ні. Я настрілявся так, що мені було, якось неінтересно. На жаль, сталося те, що сталося в нашій державі, і ми вже поїхали, взяли в руки зброю для того, щоб захищати нашу державу. Нас виїхало 28 афганців. Добровольцями поїхали в батальйон «Айдар». Ми приїхали, і ми спочатку зразу ж почали обучати, і хлопців обучати, і тактики обучати. Ну, звісно, і першими ж пішли в бой, повели за собою людей. А це моя зенітна установка в Афганістані. Ото, бачите, збоку. А така вже, точно таку ми зробили в зоні АТО. Оце наш підрозділ, це ми в Кримському. На цій війні так сталося, що ми в ролі
в такі самі, як були там на території Афганістану духи. Тобто нас накривали, з чого тільки могли. Липкалюк, Личак, Моринчак і це всі четверо, всі Айдар. Ну, у нас залишилася наша рота, друга штурмова афганська рота, якій присвоєно приказом командира батальйону офіційне названня афганська. І ми, як шефи, возимо і їсти, і возили, отримали крупнокаліберні кулемети, і ми їздили і тренували хлопців, і обучали хлопців. А це куточок вже нинішньої війни. Це подарки з тої сторони. Ну, а це ми подарки їм з цієї штучки кидали їм назад. А син вас розпитував щось колись про Афганістан? Та були трошки розмови в нас, так, ну, конкретики ніколи не було, а так, як там, та трошечки по горям бігали, там, трошечки воювали, так, ну, взагалі. Та нормально служить сином. Тільки нерв не тільки іноді кидає, бать. А так, в общем, нічого, бать. Тільки я один раз був з ним на позиції, а він потім то мені сказав, якщо ти ще раз підеш зі мною, я напишу рапорт на тебе. Я, наприклад, засуджую цю війну. Вона не повинна була бути, але, на жаль, бачення керівництва Радянського Союзу було зовсім інакше. Ми так само були гвинтиками в тій системі. Будучи там, я поступав завжди правильно, як християнин. Я просто так не стріляв ніколи. Тобто, якщо у нас не стріляли, ми не стріляли ніколи. Ну, принаймні там, де був я. УТ-2, братан. А де ваш головний убор? Чи ви ж сивиною хвастаєте? Мене Слухай, шуба хороша. а не сивію, а ти вже сивиною можеш похвастатися. Слухай. Так, не хочеш мені прическу, бать? Слышиш, ну от привичка. Коми? Я так не люблю, коли мене за коси трогають. Добрий день. Здравствуйте. Дякую. Так, хлопці, квіти. Держіть ще. Держіть. Держи. Гарно розказує про війну м'яко той, який на ній не був, або був і не приймав серйозних участі в ній. Правду, мать? Що війна це є кров, гразь, вши. Хлопці, хвилинку уваги. Ви знаєте, чому ми зібрались? Сьогодні день шанування учасників бойових дій. Ми тут, це добре, мир, іде війна, але ми повинні пам'ятати наших хлопців, які полягли там, яких вже давно немає, яких не зустріли батьки, дружини, діти. Але треба й пам'ятати про тих наших хлопців, які в нашому районі, їх не стало, я так не скажу точно, але вже більше сотні. Царство їм небесно. Пам'ять про них.
знаєте, що я пам'ятаю? Темно. Какая-то вот открылся какой-то мир, и они хотели вот с кем-то поехать, ой, за границу, ой, вот этот человек, вот смотри, у него там машина появилась, как он заработал на ту машину, никто не знал. А я їм кажу, дяденьки, я додому хочу, депортуйте мене прямо зараз. І вони сказали, хочеш буде. Заховала я свій диплом про вищу освіту і пішла на базар торгувати. Со мной рядом стоял профессор, торговал. С другой стороны стояла балерина. Стыдно воровать. Работать никем не стыдно.